У великій залі обласної філармонії йде репетиція. Італійський диригент Лоренцо Кастріота вже втретє працює з академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. Коли організатори фестивалю запропонували мені приїхати і продиригувати цю програму, я одразу прийняв це запрошення, тому що я дуже люблю цю музику. Це сучасна музика, музика 20-го століття, кантата Карміно Бурано, яку написав Карл Орф. Я люблю цю музику, тому що вона є дуже яскравою і доступна для глядачів. Соліст Хмельницької філармонії Степан Дробіт у Карміні Бурані виконує партію баритонів. В Карміні Бурані є кілька частин, де баритон співає соло. Здається, 5. Я їх всіх виконую. Тим різними голосами потрібно співати. В одному місці треба навіть співати голосом, наближеним до тенора. Лоренцо Кастріота каже, у кантаті автор зробив мікс, поєднав старовинні тексти і нову сучасну музику. Карміно Бурано – дуже специфічна музика. Це кантата. Коли Карл Орф писав її тексти, які були віднайдені в одному з мюнхенських монастирів, тоді студенти консерваторії писали різні музичні жартівливі твори. І Карл взяв ці забави студентів і написав кантату. Цікаво те, що Карміні Бурані він використав тексти 13 століття, а музику написав сучасну, тому що кантата написана у 1937 році. Цьогорічний фестиваль за рахунком 13-й, розповідає художній керівник Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Фестиваль є особливим, тому що ми зробили ребрендинг. Тому що 12 років поспіль ми проводили Хмельницький камерфест, прекрасний фестиваль, в якому звучала камерна музика, який був такий зосереджений саме на камерній музиці, але фестиваль виріс. І впродовж цих років в фестивалі почали з'являтися концерти симфонічної музики, концерти, де задіяна величезна кількість артистів, ораторії, опери і так далі. І тому ми прийняли рішення, щоб дійсність відповідала назві і зробили ребрендинг, і цьогорічний фестиваль вже носить назву Хмельницький Класік Фест і відкриється 25 лютого кантатою Карла Орфа «Карміно Бурано», де задіяні два хори, муніципальний академічний хор, хор «Козаки Поділля», симфонічний оркестр філармонії, солісти Степан Дробіт, Ольга Бакумова і Олег Лановий. Почути кантату можна 25 лютого о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.